Історія з Олексієм Кучеренком. Покажіть нам ще монолог від відкровіння, таке відкровіння від однієї слуги народу, пані депутата Запорізької області Нікітіна, якщо можливо це відео. Є у вас чи ні? Бо вона... Я ні в якому разі не стидаюся своїх голосувань, відкрита, і я за поіменне голосування, якщо таке питання буде винесене на порядок, на голосування. Це по-перше, а по-друге, а можливо нехай в ринкових умовах воно вирішиться, скільки бути великим, скільки бути середнім, чи бути холдингом, чи будуть нормально працювати як клас малі господарства. Є ринкові відносини, є ринкова економіка і аграрну сферу, якось відділяти і зарегульовувати державою, я вважаю це неправильно. В ринкових умовах мають всі сфери розвиватися, аграрна в тому числі. Ну, звертаю вашу увагу, дівчина ця молода з 82-го округу, це Гуляйполя, Запоріжжя, передаю привіт. В мене до вас питання, запоріжці, шановні, скажіть, а ця чарівна депутат, вона у своїй передвиборної кампанії, вона те ж саме вам говорила? Ви з такими гасами її нам послали сюди, Верховну Раду України? Ну, таке питання до вас. А тепер, пані Віт, будь ласка, прокоментуйте. Ринок все розрегулює. Малі хазяйства, великі, все ринок розрегулює. От все це маячня. Повна. І все, коли нам говорять, розумієте, коли одна людина йде проти свого сусіда, проти своєї родини, проти своєї нації, їй потрібна якась ідеологія. В різні часи це були різні ідеології. Був соціалізм, був комунізм, під цими гаслами те ж саме проводили тоді так звану земельну реформу, коли всіх селян зганяли і створювали колгоспи. Зараз відбуваються трошки інші речі, але вони мають ту ж саму природу. Фактично під гаслами, зараз цей раніше був комунізм, ми будуємо комунізм, зараз це ми будуємо якусь там лібертаріанську модель. Ринок, який, до речі, у всьому світі вже довів, що він не працює як універсальний регулятор. Дивіться, я просто, щоб ми встигли ще поговорити. Дивіться, я не хочу далі нав'язувати вам от висновок, шановні українці. Я думаю, що ви всі самі вже для себе зрозуміли. І я не випадково вважаю, 75% людей розуміють, як мінімум, що це не проста річ, що треба їм максимально уявити, прописати, щоб там не... Хоча б вивчити досвід інших країн. Вивчити досвід, да. Тому що в тому, я скажу тільки одну фразу. В цьому Мадагаскарі зараз 35% населення землі потерпають від голоду. Це одна з найбільш багатих. Тобто зробили ринок чудової землі родючої, 35% голодає, просто а заробляє голодає. Хтось, якась інша країна гроші заробляє, правильно? Звичайно. І тепер дивіться, я до останнього переходжу. Я за допомогою Віти, ми розробили правки. Я подав туди небагато, не 100, не 200, 5 правок, в тому числі одна з правок, це для того, щоб кожного громадянина України забезпечити 2,8, якщо я не помиляюсь, да, там, газ землі. Де мої, де ваші? Ви отримали свої 2,8 газ землі? Звичайно, ні. І я не отримав. Хочу 2,8 газ землі свої. Покажіть, де я можу їх взяти. Друге, правка передбачала моя інша, що попереднє право орендаря. Переважне право орендаря на викуп цієї землі, якщо вже буде. І інші правки, які, власне кажучи, запобігають зробити з цієї землі, з цього паю, який продається, об'єкт спекуляції. Розумієте? Там має працювати той, хто вміє пахати, орати, вирощувати, і хто вже не теоретично, а за останні 5, 10, 15 років довів, що він може нормально обробляти цю землю і зберігати її родючість. Тому що, нагадую, як виглядає перша стаття Конституції, для чого безперечно існує країна під назвою Україна? Для українців, а не для міжнародних фінансових організацій.